Отже, студентське самоврядування в Острозькій академії представлено Братством Спудеїв. Кожен студент є автоматично членом Братства Спудеїв. Наш інститут права представлений в братстві своєю радою правників, до якої входять голова ради правників, який обирається всіма студентами інституту права, також його заступник і керівник, кожен з керівників підрозділів. Підрозділів є шість. Це культурно-мистецький підрозділ. Він займається влаштуванням, скажімо так, заходів, які більше стосуються такого розважального характеру. Науковий підрозділ, який організовує різні семінари, конкурси, дебати і так далі для вашого професійного розвитку. Це спортивний підрозділ, який координує співпрацю студентів між в нашому інституті для гідного представлення на загальноуніверситетських спортивних заходах. Це також фінансовий підрозділ, волонтерський підрозділ, який допомагає брати участь і влаштовувати різні ярмарки, брати участь в загальноуніверситетських заходах. Також це інформаційний підрозділ, про який потім вам детальніше розповість Катерина. Окрім того, що студентське самоврядування займається питаннями, які відповідають відповідно напрямку кожному підрозділу, ми також влаштовуємо і допомагаємо організовувати як на рівні академії, так і на рівні в межах Інституту права різні заходи. Перше все це такий захід, який буде і вам цікавий, і він найбільш до нас дотичний. Це тиждень Інституту права. Протягом цілого тижня, це є наш тиждень, всі знають про це, і ми стараємося, скажімо так, використати його наповну. Ми влаштовуємо різні заходи, зустрічі. Це може бути там кава з деканом. Сергій Іванович завжди дуже радо приймає такі ініціативи. І кульмінацією всього тижня, всієї цієї такого святкування, це є концерт до тижня права, на якому представлені всі студенти зі всіх курсів. Кожен курс формує свою команду і виступає. Це такий мікс КВН-у і шоу талантів. І так завершується наш тиждень права. Окрім тижня права, ми долучаємось також до загальноуніверситетських заходів. Це, наприклад, вам буде цікаво візитівка. Візитівка це змагання між першими курсами кожного з факультетів, де так само це мікс КВН-у і мікс такого шоу талантів, де кожен перший курс кожного факультету змагаються вони між собою, і взагалі це дуже почесно виграти візитівку. Тому я сподіваюся, що хтось з вас зараз дивиться, стане студентом першого курсу вже і зможете ви гідно представити наш інститут на візитівці. Також це Гальшка, це своєрідний конкурс Міс університету, це змагання гуртом, це такий КВН між командами гуртожитків, це рекреація, на якій ми постійно ми є в принципі спортивним інститутом, і ми завжди показуємо гарні результати. Окрім таких заходів, наші студенти активно долучаються до позауніверситетських ініціатив. Серед них це є перш Ліга студентів Асоціації правників України. Як вже казав Сергій Іванович, я є головою Острозького осередку. Взагалі, це найбільша асоціація студентів-юристів в Україні, і це дає вам величезний поштовх для професійного розвитку, для знайомства з людьми і з професіоналами у сфері права, з якими ви просто так ніколи би не, напевно, не познайомилися, будучи просто звичайним студентом будь-якого іншого, наприклад, університету. Окрім Ліги студентів, в нас також активно функціонує підрозділ Legal Hackers. Legal Hackers.
це є унікальною в своєму роді, в принципі, така ініціатива, тому що організацій в світі є зовсім небагато, в Україні є їх 6, і от в Острозі є один з них. З чим вони займаються? Вони знайомляться з новітніми технологіями і максимально стараються їх просувати вправі. Це є дуже перспективна така штука, і якщо ви, в принципі, зацікавлені і шарите в новітніх технологіях, можете розібратися, і вам цікаво, і ви не можете, наприклад, вибрати, куди ви хочете піти, там, чи, наприклад, бути айтішником, чи займатися правом, ви можете це поєднати в нас і брати участь в такій ініціативі. Також у нас функціонує студентська юридична клініка. Це саме те місце, де ви зможете, вже будучи студентом другого курсу, отримувати свій такий вже перший юридичний досвід. До нас приходять люди за консультаціями. Студенти, які потрапили в юридичну клініку, вони вислуховуються людей, надають їм консультацію, їхні консультації перевіряють фахові юристи. Тим самим ви вже починаєте напрацьовувати свій певний професійний досвід, і це дуже хороша позиція для вас в майбутньому це вказати в резюме. Насправді роботодавцям це дуже цінується, тому що це волонтерська діяльність, і це діяльність пов'язана з вашим професійним розвитком. Також у нас є така ініціатива, як Legal English Speaking Club. Англійська мова є дуже важливою, і ми стараємось її максимально розвивати. От в рамках цієї ініціативи ми спілкуємося на різну тематику, кожного тижня збираємося і обговорюємо там, наприклад, певне якесь питання, яке дотичне з правом, з державою. Стараємось використовувати юридичну термінологію на англійській мові.